Сьогодні вже такий, знаєте, новорічний дійсно настрій, мороз за вікном, ковзанки відкриваються, і це прекрасний день для того, щоб вже підготуватися до правильного катання. Так, треба підготуватися. Наприклад, Ангеліна каже: Олеся, йдемо на каток, я заплачу, запрошую тебе, а потім така каже: а ти вмієш кататися на ковзанах? Я кажу: так, звичайно. А, ну тоді не підемо. Ось, але про цю тему треба обов'язково буде поспілкуватися, і ми запросили Дмитра Дмитренка, це чемпіон Європи та України, директор ДЮСША, лідер, член президенції України Федерації з фігурного катання. Доброго ранку. Доброго ранку. Ось Ангеліна трошки помилилася, думала, що я не вмію кататися. Так хотілося. Так, на жаль, хотілося піти, щоб я попадав, але на жаль. А я зняла на відео. Так. Але ось зараз якраз сезон, коли всі на ковзани, всі якраз йдуть кататися на ковзанку. Давайте трішки поспілкуємося, як правильно піти, обрати ковзани, що потрібно робити, як новачкам піти. Насамперед, що потрібно в першу чергу, щоб піти на ковзанку? Ангеліна, ви були трошечки на праві. Я перейду на російську, да, якщо можна. Как раз вам хорошо, что ваш партнер катается. Если вы идете с нуля, лучше тот, на кого можно опереться, который в толпе людей вас может прикрыть. Я просто вмію кататися, і я думала, що він не вміє. Знаєте, це був би контраст. От. Тут не вийшло. Проте, якщо от Олесь класно поставив запитання, з чого розпочати, знаєте, є люди, які жодного разу не стояли на ковзана, проте новорічні свята вимагають цього дійства. Як от людині, яка не вміє кататися, прийти і щоб це було безпечно? В первую очередь, наверное, я бы посоветовал инструктора. Инструктор как раз сделает, вот, если надо, поддержит, если надо, скажет, где придержаться за борт, если есть борты. Мы сейчас говорим, погода уже сделала все возможное, чтобы мы на открытые катки пришли. И дальше... Дальше приготовиться, что нужно быть в напряжении все время. Готовым надо быть упасть, да. Ага. Хорошо, если уже был опыт хотя бы на лыжах катания. Тогда ноги связки, да. До речі, я перейшов з саме ковзанів на лижі, я зразу став і поїхав. Ось, але без інструктора. Мені цікаво, як проходять саме сертифікацію інструктори? Що вони мають вміти, щоб потім навчити людей кататися? Тому що інструктор – це все ж таки в першу чергу має бути і психолог, щоб підтримувати людей. Согласен з вами, це да, це і психолог, і потрібно в двох-трьох фразах розказати, що потрібно робити. Потому что мы ж, нам кажется, сейчас же мы полетим. Мы посмотрели «Танцы со звездами», да, и пошли лететь. Самая распространенная ошибка, если или друг, или родитель с ребенком, или инструктор начинает поддерживать за спину, это самая серьезная ошибка, если начать на руку облокачиваться. Коньки вылетят в секунду, даже не поймешь, что делать. А какая тогда правильно має бути позиція, щоб людина тримала рівновагу? И как минимум потроху начинала рухаться. Рука. Если вы умеете кататься, вы понимаете, о чем я. Держите за руку мою, хоть вцепитесь хоть всеми силами, вот тогда у вас будет правильная постановка. Самое опасное, это не надо, чтобы коньки вылетели вперед, и мы приземлились на... А от знаєте, ще позиція, ось Олесь сказав про лижі, а я, наприклад, каталася перед тим на роликах і кажу, що це щось схоже, проте воно навіть інколи досить різні, ці такі два види спорту. Але я пам'ятаю, що в роликах потрібно не намагатися бути прямим. Як в ковзанах має бути позиція ніг, позиція корпусу, щоб от ми тримали рівновагу? Мы сейчас можем говорить про три вида коньков. Хоккейные, там, где мы, там, где радиус более маленький конька, и мы на центральной точке. И здесь, вот как мы можем посмотреть на профессиональных хоккеистов, это устойчивая позиция чуть-чуть вперед. Она менее эстетичная. Не такая, как для фото, зато она надежная. Да, коньки для фигурного катания радиус больше, более плоский. Здесь можно позволительнее чуть-чуть люфт вот этого наклона. Ну и самые большие коньки наименее распространены. Это для шорт-трека и конькобежных. Там совсем полотно большое. Вот. Но в отличие от роликов, да, мы, конечно, на тонкой полоске лезвия. И голеностопы, колени, они все время в тонусе, в напряжении. Если уже одели коньки, все время... Вот, можно руки расслабить, можно подержаться за борт.
комфорт, но стопа все время напряжение. Как только она теряет тонус, можно подвернуться и уже... А ось на таких ковзанках міських, які там саме є, як це правильно, ковзани, і які краще обирати? Бо є ж пластмасові, є шкіряні, от так, щоб було безпечно і комфортно нозі. Комфорт. В первую очередь, одеть коньки-то, ну, понятно, что по размеру все подбирают, а на разных катках разные бывают коньки. А как подобрать так, чтобы нога полностью была зафиксирована, или все-таки трешечки она там была вольной? Даже чтобы ты аж тиснула так. Я могу сказать... Как мне удобно. Нижняя часть стопы, голеностопа очень крепко зафиксирована и чуть-чуть свободно, чуточку свободно спереди, чтобы не давило в надкосницу. Ага. А то иногда даже у спортсменов бывает сильное воспаление надкосниц, там же идут приземления со сложных прыжков. Это... Но если мы выходим просто на каток, тоже комфорт нужен. Главное, чтобы стопа была не пережата в какой-то неудобной позиции, потому что бывает выглядит классно, конек. И ботинок, и лезвие вроде ровненькие. Ну, бывает брак, вот стопа у тебя вот так вот стоит. И все, и ты как хромой получаешься. Одеть коньки, попробовать, стоит ли комфортно стопа. Угу. А от ви брали, наприклад, вдягати більш теплі туди шкарпетки, чи це має бути така, ну, звичайна шкарпетка, в якій тобі буде комфортно? Бо всі переживають, що літ це холодно, знаєте, і починають там потім три пари шкарпеток, щоб нога не змерзла. Тут тоже индивидуально, кто как в обуви ходит, то же самое. Кто-то сейчас оденет три пары носков, кто-то... Фигуристы некоторые даже босиком катаются. Навіть босами? Я так попробовал один раз, мне не понравилось. А товарищ говорил, что он так лучше чувствует конек, потому что здесь чувства очень тонкие, так как теннисисты натяжку в ракетках делают там самую тончайшую. У каждого індивідуально. Також є відчуття вот на коньке дуже індивідуальне. Якщо говорити про дітей, ось діти, хочу, мам, заведи, бо хочу їздити. Немає інструктора, дають їм ці пінгвінятки, які просто їздять. Чи так можна навчитися їздити, чи все ж таки чекати інструктора? Можна, ну дітям проще. Дети так посмотрят по сторонам-то и побежали. Если это совсем маленький ребенок, и можно дать ему, чтобы держался. Но тоже это страховка, объяснить ребенку, что это держаться. Если ты вцепишься на нее, ты потеряешь все равно равновесие, оно еще и на тебя упадет. От дети, они совсем не боятся падать, а дорослые, когда выходят, аби не впасти. Чи это влияет на то, что важче научиться? И как перестать бояться падать? У детей спросить. У детей просто запытать? Да, дети, вот я много раз видел, да, дети посмотрели, так, ага, все катаются, и что тут сложно, и класс, и поехали. Взрослые более скованы, скованность вот этого страха, она только усложняет процесс. Ну, взрослым я бы посоветовал, конечно, максимально ноги и поясницу. Хорошо тем, которые на лошади катались, у них есть вот это ощущение пресс-поясница, которая держит. Угу. И ноги, а верх более свободный, даже если где-то потерять равновесие, если ты скованный, ты просто как деревяшка такой, бац, и упадешь. От про падіння. Можливо, ви можете підказати, як правильно впасти, бо хтось боїться там на руку, хтось боїться, щоб головою. Можливо, якийсь варіант, тут ви зараз розкажете. Так, перше, коли відчуваємо, що падаємо, раз, два, три, і вже буде легше. І на вулиці зараз це актуально. Ну, до речі, так, я, якщо чесно, вже позавчора впала. Якщо чувствуємо, що падаємо, сгибаем ноги и тихонечко падаем. Не танцевать там... В бік, вперед, як? В бок. Главное, не назад и не вот так вот вперед. Ага. Детей специально учат, которые приходят на каток. Первое там занятие, ты встаешь так вот и давайте упадем. Так ножки согнули, раз, на бок. Угу. Наверное, и на лыжах тоже самый инструктаж какой-то проходит. Я став сам и с первого раза поехал. Мне так повезло, на счастье, або на жаль. И я, когда падал так, что аж раздевался в повітря. Тому... Приходите на каток. Может быть, у нас новый будет в сборной команде. Крутяк. Непогано сегодня, я перейду еще в...
спортивні ралі, ось тепер і на каток. Мені поки що все подобається. А скажіть, будь ласка, також, коли приходять, там, наприклад, є час, година, ну, наприклад, виділяють для катання. Цього достатньо, щоб мінімально навчитися кататися? Чи взагалі скільки людині от потрібно, ну, в середньому, у вас ж є певний досвід, для того, щоб дорослій людині, ну, такого віку, як десь ми з Олесем, навчитися з нуля кататися? Наверное, несколько занятий можно, чтобы взрослый человек освоился, чтобы он панически не боялся там падения. О том, чтобы научиться комфортно, конечно, это очень индивидуально, но это даже не неделя. Угу. От дивіться, якщо ми говоримо про саме козанги, є люди, які вміють кататися, але, наприклад, так як я минулого року лише був, чи це доцільно зразу виходити і їхати? Чи все ж таки поберегти себе, зробити декілька кол перед перилою і тоді вже починати? Угу. Да, да, да. Лучше, ну, ми ж говоримо про безпечність і хороше настроєння. Так что сначала почувствовать себя уверенно. Если вот мы выходим, держимся там за поручень, за бортик, если он становится ненужным, тогда уже пробуем. Но все равно, наверное, поближе к бортику. А от на вашу думку, якщо ми вирішили зробити новорічний подарунок, ну зараз це взагалі, всі зараз тільки і шукають подарунки, подарувати ковзани. А як їх краще обрати на подарунок, чи взагалі, чи слід це робити? Да, наверное. Наверное, да, потому что свои коньки, так же, как и любое спортивное, оно свое. Подобрать... Есть бренды, которые коньки и ботинки для разного уровня. Как раз для более-менее начинающих это... Они сразу установлены, лезвие на ботинки, потому что профессиональные модели, они отдельные бренды выпускают ботинки, отдельные сами лезвия. А... Подарите и желательно потом вместе пойти померить, чтобы тоже было комфортно на ноге, потому что и размеры, и насколько удобно, оно большое значение будет иметь. Тут у меня чому важливо таке запитання. Оце ж є шкіряні, є пластмасові, знаєте? І хтось каже, пластмаса така сама, як і шкіряні, а хтось каже, що пластмаса і ламається, і нозі не так зручно. От що краще в цьому плані обирати? Есть же такие, как бы скажем, смиксованные, они, у них сверху кожа, а внутри пластик, и достаточно бывает качественные. Если мы говорим про вот кожаные, настоящие кожаные, это уже достаточно дорогие модели. Более бюджетные и такие надежные есть. То, что там пластик внутри, можно сейчас не бояться. Просто выбрать по весу. Если там... Взрослый человек весит под 90 килограмм, конечно, нужно посмотреть индекс жесткости, есть все эти параметры в моделях. А це цікаво. Я чомусь про вагу взагалі не подумала. Я так само. Чомусь не подумав. Ви в хорошій формі. Дякую, дякую. А не бачиш, мені кажуть, що я в хорошій формі. Так, я подумала, що зараз треба буде індекс вираховувати. Я взагалі двоїх імів веду. Жаль. Ми ще раз вам дякуємо за ваші поради. Надіюся, дуже скоро ми потратимо по... все ж таки на ковзани, покатаємося і отримаємо максимально крутий настрій. Новий рік – це якраз час для того, щоб це все починати. І нагадаємо, що в нас в гостях був сьогодні Дмитро Дмитренко. За те, що ви переглянули це відео, і ми і надалі будемо готувати для вас корисну та цікаву інформацію. А найголовніше для вас – це бути нашими друзями. Залишати свої коментарі, дарувати свої вподобайки, а ми будемо і надалі дарувати вам свою любов.